Пістеантропологічною категорією. Це означає, що як ми розуміємо людину, так ми будемо підходити до посту і так будемо його практикувати. Якщо ми будемо розуміти людину, так як це було прийнято на Візантійському Сході, як душу, котра ув'язана в тілі, то, очевидно, ми будемо намагатися це тіло виснажити, ослабити, щоб таким чином більше вивільнити душу. Але це не надто властива антропологія. Радше тут потрібно звернути увагу на особливість людини як особи, а саме на те, що людина здатна володіти собою, а володіння собою є передумовою для того, щоб людина могла себе подарувати Богові і ближнім. Не можна подарувати, якщо ти собою не володієш. І от піст є, власне, призначений для того, щоб осягнути оте самоволодіння. Через поміркованість, через відмову у чомусь, це не обов'язково мусить бути їжа, у якихось уподобаннях, практиках, заняттях, які нам надзвичайно подобаються, які нас так можуть захопити, що можуть поневолити, і ми можемо втратити володіння собою. Тому час посту – це є час осягнення повнішого володіння собою, щоб могти краще подарувати себе Богові і ближнім. А як дарувати себе ближнім? Ну, то всіх закликаю прочитати текст з 58-ї глави пророка Ісаїї, з 3 по 12 вірш. Кожен може відкрити Біблію і перечитати, який піст Богові до вподоби, і він одночасно є повним даруванням себе нашим ближнім.